Чи буде воно це далі, наше майбутнє окуте туманом. Але все буде добре, це я знаю. Час від часу здається, що все навколо руйнується. Ті дороги, якими я ходив, вже не видно на знайомих вулицях. Спогадами і мріями про щасливе майбутнє в побутовім болоті ми не подавачили початок нашій турботі. Деталями від Лего збираю своє майбутнє, роблю кроку невідоме, за руку тут присутніми. Моїх іграшок давно немає у руках, ні не хочу, дитинство не лети, мій птах.